Жир та проблеми з травленням, чемпіони. Сьогодні тема дуже пекуча, болюча. Ми сьогодні будемо її розкривати максимально по поличках. Сьогодні я буду розповідати вам те, що, можливо, ви не знали. Тому що за 4 роки досвіду супроводу моїх учасників клубу різного віку, у мене були учасники 70 років, 71 рік, були учасники 12 років, 15 років. Я вам розкажу, що я найчастіше спостерігаю. Я розкажу те, щоб ви могли на собі подивитися, можливо, у вас якийсь цей шаблон також є сформований. Якщо ви десь бачите на собі зайвий жир, або ви хочете просушитися до свого класного, прикольного, естетичного тіла, вашу мрію реалізувати навіть в 40-50 років, це реально. Тому що я це роблю натурально, без якихось, наприклад, додаткових добавок, без гормонів, без пігулок, без додаткового, наприклад, спортивного харчування. Люди без голоду отримують свій результат. І ви теж це зможете зробити. Я в цих відео і всіх моїх наступних відео завжди хочу нести цю таку іскринку, щоб ви могли запалити вогнище в своєму серці і вірити у це, і діяти. Тому що така дія, вона буде приносити вам результат. На сьогоднішній день я хочу сказати, що учасники клубу, які були зі мною, які мали різні проблеми з ожирінням, чим більше жиру, тим справді було більше проблем. Тому що, особливо печінковий жир, і жир, який накопичується в нашому організмі саме в животі, висцеральний оцей жир, так? Печінковий, наднирниковий жир, його ще називають по-різному. Ну і, звісно, менш такий агресивний – це естрогеновий жир, який відкладається, як правило, в жінок в бедрах. Його теж дуже просто скидувати, дуже легко. Найпроблемніший жир – це якраз жир, оцей висцеральний, ми про нього сьогодні будемо говорити. Відбувається все доволі просто. Наш організм збережений для того, щоб тримати баланс. Але коли ми завантажуємо нашу печінку, наприклад, фруктозою, глюкозою. Тобто, в даному випадку, сахароза – це фруктоза, глюкоза. Ми коли її споживаємо, наш організм він отримує своєрідний такий маленький стрес. Піднімається цукор в крові, плюс печінка бере на себе фруктозу. Але це не ж саме основне, тому що печінка також допомагає працювати, наприклад, утилізовувати наші якісь токсини з організму виводити, так? Допомагає нам боротися з канцерогенами, допомагає нам очищати організм в загальному, в цілому, так? Це наша така хімічна лабораторія. Вона працює для очищення, вона працює для того, щоб наш організм отримав максимальний прогрес, максимальну стабілізацію, максимальний комфорт. Але коли вона виснажена, а це відбувається в більшості випадків після 25 років, після 27 років, приблизно спостерігається в учасників, вони не можуть наповнювати організм, як раніше. В них не вистачає енергії, вони можуть їсти менше, більше, ходити більше в туалет, менше в туалет, немає значення. В них висипання прищами проходить, вони починають, в даному випадку, дуже сильно потіти, вони починають відчувати постійну втому, недосипання, навіть якщо вони рано лягають спати. Тобто іде круговорот такий виснаження. І це виснажує людей в подальшому. В таких випадках я бачу таку стратегію. Якщо ви маєте ваше ожиріння, так, ви бачите, що у вас є зайвий жирок. По нормах Євросоюзу скажу так, що 15% жиру для чоловіків, 22% для жінок – це ідеальне накопичення жиру, яке може балансуватися в вашому організмі. Так? Якщо ж ви переходите за межі, ваш організм починає виносити, ваш організм починає збалансувати, печінка не може впорюватись, починає йти накопичення по печінковому типу вісцерального жиру. Виходить так, що інсулінорезистентність піднімається, тому що коли жир починає, ви ж не знали, напевно, але ж печінковий тип та всі інші типи ожиріння, коли інсулін працює, він заносить в адіпоцити жири, він запихає туди їх. І коли клітина вже переповнена, наприклад, є два процеси, так? Є гіпертрофія, гіперплазія. Наприклад, гіпертрофія в більшості випадків проходить частіше в нашому організмі, коли йде накопичення одної клітини. Гіперплазія – це коли створюється два. Це створюється дубляж, наприклад, ще одної клітини адіпоциту. І в ці моменти ви починаєте відчувати наповнення, ви починаєте відчувати, що ви стаєте жирніші, ви бачите, вага збільшується. І це дуже круто. З одного боку це круто, але з другого боку, з точки зору нашої еволюції, так ми якби запасаємо жир для того, щоб в подальшому існувати. Але все починає йти в замкнуте коло, починається накопичення йти вісцерального жиру, починається йти тиск на органи. Органи починають давати сигнал в ваш мозок, що їм не вистачає кисню. Він починає піднімати тиск. В таких людей гіпертонія, починає підніматися тиск просто так. Наприклад, пульс може бути просто в стані спокою там до 100. Це дуже великий, це нереальне виснаження для організму, тому що така прокачка вона не потрібна. Чим спокійніший пульс, як виявляють кардіологи, тим це краще для вас. Так що ж робити в таких випадках, коли ви отримали, наприклад, ожиріння і почали ще й отримувати дисбаланс вашого взагалі тракту, так? В більшості випадків люди отримують дисбаланс шлунку, тому що pH починає шлунку зростати, і люди не можуть нормально перетравлювати білки, нормально взагалі боротися з шкідниками, які потрапляють в наш організм, з грибами, з тим всім, тому що така кислота, яка є в шлунку, вона може легко працювати з металом, але коли, наприклад, більшості людей з ожирінням, коли в них більше, ніж 30%, просто може бути таке, що pH буде 2-3 приблизно. Від собі шлунковий pH. Він, звісно, змінюється залежно від їжі, яку ви споживаєте, але такий pH виростає. Що робити? Так, в подальшому починає, наприклад, коли шлунку сік
не дуже такий кислий, починає внести палу кишку заходити через фінтер, і ви бачите такий момент, коли, наприклад, виділяється менше жовчі, коли не починає йти таке неперетравлення, тобто взагалі починаєте вздуття, якісь болі в животі, так, газоутворення, проноси, діарея, ненормальні походи в туалет, дуже смердючий кал. Дуже велика кількість людей, вони навіть цього не підозрюють, вони вважають, що це норма життя. Насправді ці моменти в людей потім регулюється через деякий час балансованого харчування. Зауважте, неправильного харчування. Правильне харчування – це повний дебілізм. Тому що ви маєте дати організму все, що він потребує. А правильне харчування для кого? Для атлета, для сидячої людини, для кого? Поясніть. Тому завжди дійте актуально, дійте максимально позитивно в цьому напрямку і адекватно. Адекватність, вона завжди винагороджується. Давайте тоді проаналізуємо далі. Що відбувається? Відбувається жовч. Жовч, вона накопичується в жовчному міхурі. Якщо у вас його немає, не переживайте. У мене були учасники, які з ним добре худнули. Просто у вас немає сильної концентрації, трішки забуксовуєте з жирами. Все рівно жовч виділяється по канальцях. І вона виділяється в ваш кишківник і починає допомагати, займається процесом очистки такого проникання, розщеплення жирів. Тобто вона займає велику кількість в вашому імунітеті, свого місця. Але якщо ви не будете поважати її, допомагати їй, коли кислотність шлунку буде висока, ви, на жаль, будете в мінусі, ви будете падати, і у вас буде як мінімум газоутворення, як максимум дуже сильне виснаження вашого організму. Я думаю, що цим пунктом ми зараз хочемо підійти до основного, так? Коли ви відчуваєте якісь болі в животі, головні болі, коли ви відчуваєте стрес, температуру дуже різко, або вас тремтять руки, так, наприклад, на фоні нейромедіаторів, будьте готові, що ваш організм потребує якихось мінералів, потребує додаткових вітамінів. Я не лікар, щоб говорити вам, які саме вітаміни. Вам треба збалансувати харчування, подивитись, чи проходить засвоєння, подивитись, наскільки це відбувається, подивитись, наскільки економно ваш організм може засвоювати, тому що багато саме шлункового кишкового тракту може бути пошкоджено. Багато частин не буде засвоювати потрібну кількість певних вітамінів. Тим більше мінерали з вітамінами засвоюються, як правило, в синергії. Коли ви якогось вітаміну, мінералу не додаєте, ви вилітаєте. І це буде працювати проти вас. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що ви знаєте, які пункти потрібно робити зараз, тому що ви бачите, що є взаємопов'язання, коли є жир і є проблеми з травленням. Це нормально. І за мою сертифікацію я проводив велику кількість людей. І ці люди, вони були різні, різного віку. Я спостерігав в неї теж. Подивіться, прослідкуйте за собою, будь ласка. Якщо ви бачите це, значить вчіть всі мої наступні відео. Тому що в цих відео я розповідаю, як саме проводити певне збалансування. Я сподіваюся, що відео було цінне. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Діліться з ближніми, друзями, які потребують в цей момент це відео. Це буде дуже круто, я буду дуже вам вдячний. Слава Богу, що ви дивились це відео. Дякую вам, бажаю вам крутих результатів, крутих прогресів і максимального класного та прокаченого тіла вашої мрії. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.